пана Мохана запитання. Ви все-таки є представником «Слуги народу». Я би десь сконцентрувався таки на персоналі Олега Татарова. Так? Ми дуже часто чуємо, що депутати зі «Слуги народу» не завжди розділяють ті призначення кадрові, в тому числі в міністерствах, чи навіть певних рішеннях безпосередньо президента Зеленського. Що ви можете сказати з приводу Татарова? Ну, це, знаєте, про багатьох з тих людей, про яких ми говорили, там, ну, плюс-мінус, так? Тобто є люди, яких люблять і хочуть працювати в державній владі, вони кар'єру свою будують і будували її за часів Януковича. Ну, Татаров – це людина, яка працювала в правоохоронній системі саме Захарченка. І зараз він буде заступником голови Офісу Президента з питань, в тому числі правоохоронних. Є ризики чи немає ризиків, на вашу думку? Дякую. Ще раз доброго вечора. Дуже радий бути у Львові. Дякую вам за запрошення взяти участь у передачі. Ви знаєте, я скажу спочатку по всьому списку, який ви озвучили, ви так взяли аж з 10-го року. Серед них є дуже багато фахових людей, зокрема, чинні міністри. Я, як представник уряду у парламенті, хочу сказати, що і стосовно пані Лазебної, і стосовно пана Гуцайта, чинні міністри, яких, до речі, не Зеленський призначав, а голосував парламент за них. Дійсно, за свої сфери опікується. Гуцайт є олімпійським чемпіоном, спортивна спільнота його підтримує. Так само пані Лазебна по соціальній політиці. Те саме можу сказати про пана Пристайка, який зараз відійшов від державної служби, пішов на дипломатичну, і про пана Кулебу. Тобто серед того списку, ну, я, дуже багато зробив цю ремарку, людей. Що є люди, які просто, ну, можливо, займали ті посади, які відповідали їхнім певним кар'єрним міркуванням. Ну, але є от персоналія Татарова, яка викликає обурення. Якщо ми вже брали питання з 10-го року, прямо так, досить такий тривалий термін, то, напевне, треба було ще доповнити, що у 20-му році Янукович призначав міністром економічного розвитку пана Порошенка у уряд Азарова. Не варто забувати про це. Той самий Татаров, до речі, у 14-му році після Майдану і Революції Гідності претендував у Херсонській області на посаду заступника Херсонської ОДА. Це вже коли Порошенко був президентом. Тобто, ну, насправді, я скажу конкретно по цій кандидатурі. Ви все-таки хочете говорити про минуле, але ми питаємо про теперішнє. Про теперішнє. Я, чесно кажучи, не можу сказати, що... Говорив нам про нові підходи і про нові якісь от віяння, і що це будуть нові люди. Ні, просто, тому я вас і питаю, де нові люди? Просто заради балансу цей бізнесу, список ваш... Як пропонує Володимир Омелян. Тому що були ж ці зустрічі з різними середовищами. Чому стається так, що потрібних людей знайти не вдалося? Можливо, є якась причина? Можливо, нема просто професійних людей? Знаєте, я скажу, що кадрова політика – це, мені здається, велика проблема для всіх. І президентів, і влад. Тому що, насправді, дійсно, знайти достойних кандидатур на всі вакантні посади у державній службі, на високих посадах, топ-посадах дуже складно. І це, насправді, велика відповідальність. Особливо, якщо їх не шукати, призначати друзів. І це, мені здається, що в тому числі і проблема для Володимира Зеленського в тому числі. Стосовно цього призначення, я вам скажу, я не можу сказати, що я в захваті від цього призначення, тим більше зважаючи на його досить одіозні і сумнівні заяви у період Революції Гідності. Але завжди у кадровій політиці виходжу з того, що аналізую, що людина робить. Тобто не схиляюся ставити тавро зразу, ще, скажімо так, під час чи до призначення, а аналізую по результатах. І хочу сказати, що по ті всі кадрові призначення, які були за цей рік, можу сказати, що в деяких випадках я вважаю досить вдалими призначення, а в деяких випадках я вважаю, що людей потрібно змінювати. Тобто з точки зору попередньої діяльності і заяв я це призначення не підтримую, але я розумію, що це координаційна функція у Офісі Президента, який не є органом влади, а є, скажімо так, сервісною службою самого президента, я вважаю, що і наполягаю, і наголошую на тому, що попри всі заяви опозиційних фракцій, курс на ЄС і НАТО є незмінним. І вчора, до речі, окрім пана Татарова, було ще одне знакове призначення. Пан Буданов був призначений на посаду головного розвідки, ні, не служби зовнішньої, а головного розвідувального управління Міністерства оборони, до речі, якого росіяни хотіли у свій час підірвати. Тобто це явно свідчить про те, що якщо
якби чисто теоретично якісь у когось плани були щось там зливати, ну це просто маячня відверта, але тим не менш, то таких би призначень не було, такі, як були вчора. І, і маленька ще репліка стосовно уряду. Я вам скажу, що колега сказав, що перший уряд, який працює без програми. Так, але я вам скажу, по-перше, програму хто бачив, і всі бажаючі мали з нею один раз ми повертали, і більше того, ця програма зараз є діючим документом для Кабінету міністрів України, тому що вона ухвалена колегіально членами Кабінету міністрів і є для них стратегічним документом, якого вони дотримуються. А плюс вона сформована на пропозиціях комітетів Верховної Ради України і народних депутатів. І з моєї точки зору краще би було, щоб програма була ухвалена, і ця взаємодія між Верховною Радою і парламентом все-таки мала і в цій площині, скажімо так, взаємодію. Але не голосувалась вона не через те, що програма погана, вона не голосувалась виключно із-за того, що народні депутати не хотіли давати чинному Кабінету міністрів імунітет, особливо, коли Кабінет міністрів зараз розпоряджається, ну, звичайно, за погодженням бюджетного комітету, але розпоряджається фондом по боротьбі з ковідом. І навіть серед слуг народу була така популярна думка, що не варто зараз затверджувати програму, не давати імунітет для того, щоб ще більше мати можливість контролювати чинний склад уряду.